Власне, в нас були напрацьовані візуальні матеріали на одну частину вулиці, це напроти академічної гімназії. І для того, щоб продемонструвати, як саме буде виглядати, може виглядати вулиця, було 3D-візуалізацію ми вирішили представити громадськості. Оскільки на сьогоднішній прес-конференції були присутні представники від громадського транспорту, вони від пасажирів громадського транспорту, це, власне, зазначили, що їм найбільше подобається перший варіант. Також був представник від користувачів велосипедів, він також зазначив, що перший варіант. Був присутній Ярослав Грибальський, який представляє маломобільні групи населення. Він також схилявся більше до першого варіанту, але також зазначив певні аспекти, що стосувалися другого і третього варіанту. Були представники від громадської організації «Батьки в дії». Вони розказали, що з точки зору безпеки для дітей найбільш оптимальний варіант – це також перший, де велосмуга знаходиться біля тротуару, а не автомобільна смуга біля тротуару. Це перший варіант. Ми маємо дуже широкі тротуари, тобто збережені існуючі тротуари. Ми маємо велосипедну смугу, теж досить широку, 1,80 м її ширина. Потім ми маємо смугу для громадського транспорту і для приватних автомобілів. Тобто в цьому варіанті приватні автомобілі їздять за громадським транспортом. Інститут просторового розвитку пропонує, щоб в місцях парковок ми мали бруківку, велодоріжка була заасфальтованою і проїжджа частина також була заасфальтованою. Другий варіант, ви бачите, тут піднята ціла проїжджа частина. А громадський транспорт також посередині знаходиться. І тут особливість, що велосипеди рухаються разом з автомобілями. Ширина смуг 3 метри. Відповідно, якщо їде вантажівка, а перед нею велосипед, вона не може обігнати цей велосипед. І третій варіант – це 3 смуги руху. Тобто ми маємо 2 смуги з центру і 1 смуга в центр. Велодоріжки на тротуарах і дерева. Старі вирубуються, висаджуються нові. З екологічної точки зору у нас була зустріч з екологами. Вони сказали, що дерева дуже є пошкоджені на сьогоднішній день на вулиці. І якщо на їх місці висадити нові, це екологічної катастрофи не зробить. Остаточний ескізний варіант плануємо, що буде в кінці цього року. Тобто це після 22 грудня або 22 грудня. Скільки часу займе детальне планування вулиці, теж рано говорити, тому що на вулиці ще є колектор, на вулиці ще є різні комунікації інженерні, тобто це також займає певний час розробка детального інженерного плану. Але от Олег Шмідт зазначив, що оскільки процес на сьогоднішній день форсується досить сильно, сподіваємося, що в другій половині наступного року вже почнуться безпосередньо роботи по реконструкції вулиці.